Замість школи потрапила до лікарні неповнолітня мешканка села Великий Гаї Тернопільського району. Дитину до навчального закладу на власному автомобілі віз батько. Подробиці далі. Близько 8 години ранку в селі Великий Гаї Тернопільського району по вулиці Галицькій водій автомобіля «Іж» при виконанні маневру обгону не справився з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху, допустив з'їзд автомобіля в кювет, в подальшому перекидання даного автомобіля та зіткнення з огорожею. Замість школи потрапила до лікарні неповнолітня мешканка села Великий Гаї Тернопільського району. Дитину до навчального закладу на власному автомобілі віз батько. Поспішаючи, почав обганяти маршрутний автобус, але не впорався з керуванням та зачепив колесами зустрічне узбіччя. В результаті ДТП неповнолітню дівчинку госпіталізували до лікарні. Батько-водій не травмований. Причини аварії з'ясовують слідчі.